В умовах повномасштабної війни порушень на державних кордонах України не стає менше. Громадяни продовжують провозити товари через держкордони, порушуючи правила. Збільшилися випадки незаконного перетину адмінмежі чоловіками. Виїхати намагаються по-різному. Класично в бебі-боксах чи багажнику, або ж придумують новаторські способи у зерновозі або вентиляції вагонів. Як прикордонники працюють на гірських територіях Закарпаття, дізнавалися мої колеги. Є дикі тварини, от можу вам продемонструвати, медвідь сфотографувався буквально вчора на фотопасці. А ще нерідко в такий замаскований об'єктив потрапляють порушники кордону. Таких камер закарпатські прикордонники встановили сотні. Тут у Стужиці гірська місцевість і кордон одразу за двома країнами – Словаччиною та Польщею. Тому фотопасток тут більше як півсотні. Може бути в різних місцях, як на землі, як і високо на деревах. При руху якоїсь особи, тварини, неважливо, вона спрацьовує, датчик руху спрацьовує і безпосередньо присилає фото з даної камери особисто мені, як керівнику підрозділу, і на службовий мобільний термінал. Камери встановили тут наприкінці серпня. Розташування кожної позначене на мапі. Щойно прикордонники бачать потенційних підозрюваних, вирушають на місце. Тут у горах стражі кордону працюють у посиленому режимі. Піші патрулі проходять ділянки по кілька разів на день. Оп, стій. О, до мене. Я на доріжку слідів. Туди, 50 метрів, оглянути місцевість прилеглу. 24 вересня було затримано трьох осіб, а саме це категорія чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно перетнути державний кордон України. Їздять на квадроциклах, долучають до пошуку собак, обстежують територію навіть із повітря. Час польоту 30-35 хвилин, висота максимальна там до 500 метрів, дальність до 8 кілометрів. Ввечері і вночі він обладнаний тепловізійною камерою. Застосовано на кордоні для пошуку правопорушників, моніторингу повітряного простору і прилеглої території. Від початку повномасштабної війни прикордонники фіксують збільшення порушень на кордонах. Хтось везе заборонені речовини, військовозобов'язані втікачі намагаються виїхати з країни. З початку 2023 року в пунктах пропуска 94-го прикордонного загону не пропущено через державний кордон 2300 осіб. З них 1637 осіб – це військовозобов'язані. Також було виявлено 5 громадян України, які намагались перетнути державний кордон України шляхом уникнення прикордонного контролю. Що тільки не вигадували чоловіки, аби перетнути кордон. Підробляли документи, залазили у валізи, переодягалися в сукні та перуки, ховалися за коханих. На Закарпатті у стражів кордону нині кадровий дефіцит. Чимало колег пішли на фронт. Прикордонники кажуть, докладають максимум зусиль, аби на всіх кордонах країни зберегти спокій, закон і порядок. Та й, власне, її межі. Даяна Левченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».